Хто би що не казав, а вони єдині, бо роблять одну справу. Нерідко ризикуючи власним життям, допомагають українському війську у боротьбі з сепаратистами та їхніми російськими співчуваючими. Представники усіх найбільших волонтерських організацій Бердичева зібралися біля меморіалу «Слава героям» із тим, аби взяти участь у незвичайній акції – прийнятті перехідного прапору «Єдності волонтерів». Приймали його помічники нашої армії з рук своїх колег із Сумщини, голови Народної самооборони Сумської області Олександра Кукси та очільника тамтешнього волонтерського руху Андрія Германа. Це дуже гарна подія, що Львів запропонував об'єднати всі міста, об'єднати всіх волонтерів, об'єднати всі думки, ті, які патріотично налаштовані люди, які побачити, щоб Україна є єдиною. І з цього принципу ми вважаємо, що ми повинні такі заходи робити, ми повинні показувати людям, що всі Україна є єдина і Україна є самостійна і незалежна, і будь-хто, хто на неї наполягає, ми можемо дати відсіч. Ця акція дуже приємна, дуже об'єднує волонтерів всієї України. Це нові знайомства, нові враження. І ідея цього прапору, я думаю, щоб люди на сході України, які, ну, щоб вони побачили, що Україна – це єдина, і Донецьк, Луганськ – це теж Україна. І що всі люди разом об'єдналися, і ми доб'ємося одної мети, яку ми поставили для себе. Започаткували акцію волонтери Львова. Звідти прапор єдності з підписами і побажаннями активістів волонтерського руху та українських вояків відправився на Рівне, в Вінницю, побував у Маріуполі, Краматорську, потім у Кременчуку, Полтаві, Конотопі, Сумах і ось зупинився у Бердичеві. Від місцевих волонтерів прапор перейде до житомирян, а далі попрямує іншими регіонами України. Планується, що 24 серпня, у День Незалежності України, волонтерський стяг майорітиме у зоні АТО. Особливо я сьогодні з нетерпінням чекав цього прапора. Він об'їхав вже всю Україну. Мене переповнює відчуття хвилювання, що сьогодні все-таки він добрався до нашого міста. Волонтерський рух дійсно зазнає скрутного становиська, але ми також об'єднані і саме цим виражаємо те, що сьогодні ми є єдині в своїй меті досягнути перемоги і також навчити цьому своїх дітей, що сьогодні народ і Збройні Сили України є єдиними. Раз єдині, значить єдині. І підтвердженням цих слів стала присутність на Соборній площі організації, очолюваної Олександром Осадчим, волонтерів «Крил Фенікса», патріотичної сили, УНСО, самооборони Бердичева та Бердичівського району, організації «Фенікс» та «Воскресіння». Усі вони добре знані нашими бійцями за реальними справами. Їхні спільні кілометри на схід України не вирахувати жодним калькулятором. Вміст їхніх вантажівок та мікроавтобусів обчислюється тисячами тонн, а грошова допомога – сотнями і сотнями тисяч гривень. Так, сьогодні їм доволі непросто, зізнаються бердичівські волонтери. Та допоки українські герої на сході потребуватимуть допомоги, вони зроблять усе можливе, аби прискорити перемогу України у битві за свободу і правду. Ми дуже дякуємо за запрошення на цей захід. В єдності наша сила, по крапельки і по ниточці для голого сорочка. Разом до перемоги, і хай все буде добре і у всіх. Я думаю, що ця акція символізує єдність українців. В даному випадку цю акцію організовують волонтери. Це люди, які тримають оборону тут в тилу, в середині держави. І волонтери повинні якраз проводити ту місіонерську роботу, щоб люди розуміли, що тільки в єдності сила народу ми переможемо. Слава Україні!